Шалом і ласкаво просимо на програму «Вєх авто Ізраїль», що єврейською означає «полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Часто люди питають у мене, чому ви так багато кажете про Боже Царство? І відповідь дуже проста. Коли Боже Царство буде встановлено, це розв'яже все. Будь-яку проблему для того, хто у взаєминах заповіту з Богом через Месію Єшуа. Якщо ми маємо віру в Нього і прийняли Його план спасіння, то коли ми увійдемо в це царство, і я кажу в остаточному підсумку про Новий Єрусалим, остаточний стан Божого царства, тоді не буде вже ніяких проблем, не буде вже смерті, не буде вже хвороб, не буде нічого проти Божого, досконалого бажання для нас, для того, щоб ми могли прийняти Його доброту, Його любов та Його вічні благословіння. Таким чином нам необхідно бути присвяченими Божому царству. І дозвольте, я скажу це по-іншому. Нам необхідно бути людьми, які мислять відповідно до Божого царства. Бо коли ми мислитимемо відповідно до Божого царства, ми будемо ведені Духом. Ми прийматимемо рішення на підставі царства, а такого роду рішення дуже бажані Богові. Ми продовжуємо вивчення 17-го розділу Євангелії від Матвія. І ми дещо побачили. Учні Месії, очевидно, що Він навчив їх добре. Усе для того, щоб вони виконали Його волю, Він забезпечив. Він проводив з ними час, навчаючи їх, напоумляючи їх, показуючи їм. Але ось проблема. Останнє, про що ми казали у 17-му розділі, що учні маловірні, так перекладається сказане в одному манускрипті, а в іншому сказано, що вони проти віри. А що означає бути проти віри? Про те, що вони не мають мислення царства. Вони не діють у Божій істині. І це приводить нас до дуже важливого запитання. А саме, а ви дієте в істині Божого царства? Ви маєте правильний погляд? Ви бачите все так, як цього хоче Бог? Тільки коли ми бачитимемо з погляду царства, тобто з погляду Бога, ми прийматимемо правильні рішення і будемо оснащені для перемоги. Що ж із цими словами, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 17 розділ. Ви пам'ятаєте, що батько приводив свого сина до учнів. І вони не змогли допомогти цьому юнакові. А ми знаємо, що проблема була з цим юнаком. Він був одержимий демоном. Згадайте, його батько сказав, що демон робив так, що юнак часто кидався у вогонь і часто в воду. І ці дві стихії належать до Божого суду. Ось у чому мета демонічного впливу – підвести вас під Божий суд. Але водійство Святого Духа, послання Божого Слова, приведе вас до перемоги, щоб вам стати переможцем. Отже, подивіться разом зі мною 17 розділ. І згадайте, що учні прийшли. Вони були в замішанні і спитали у Єшуа,
Чому ми не змогли вигнати демона? Скоро ми побачимо, що він скаже. Але зверніть увагу на те, що він сказав спочатку. Він викриває їх за брак віри, за маловір'я, за те, що вони не працювали, не діяли, не поводилися згідно з Божою істиною. Бо біблійно кажучи, є взаємозв'язок між істиною та вірою. Віра – це коли ми підкоряємося Божій істині. І ми продовжимо середини 20-го вірша, де сказано, Єшуа каже ось що. «По правді кажу вам, коли будете ви мати віру, і нам знайомий цей вислів, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, ми всі знаємо, що гірчичне зерно малесеньке. Проте навіть малесенька кількість істини, застосована до нашого життя, приводить нас до правильних рішень, і в підсумку буде потужний результат. Навіть трохи віри принесе потужну зміну в ваше життя, у ваші обставини, у вашу ситуацію, і також завдяки цьому ви будете інструментом для того, щоб приносити зміни у життя інших. Отже, Єшуа каже учням, ви проти віри, ви маєте маловір'я, ви не дієте в істині. Але якщо ви матимете віру як гірчичне зерно, і скажете, зверніть пильну увагу, і горі оцій скажете, коли ми дивимося це місце в грецьких текстах, дуже важливо побачити, що сказано мовою оригіналу. Ця гора не просто якась гора, а конкретна. І що це за гора? Якщо ми подивимося інші Євангелії, інші місця Нового Заповіту, то побачимо, що гора, про яку каже Єшуа, це Оливна гора. Чому? Відповідь така. Пророча істина. Чи усвідомлюєте ви? І дозвольте, я наведу вам цитати з книги Захарії. І Захарія багато каже про Боже царство, багато каже про останні часи, про те, що станеться для того, щоб нам бути вірними людьми, які діють та поводяться згідно з пророчим об'явленням. І він каже, що буде день, коли Месія повернеться. І письмо каже нам, куди саме. Захарія каже нам, і також книга Дій, що коли Месія повернеться, і ми кажемо не про блаженне сподівання, кажемо не про піднесення церкви, ми кажемо про другий прихід. Коли Месія повернеться на землю, і він прийде, і в остаточному підсумку, після того, як він переможе ворогів, і ми знаємо, куди він прийде. Він прийде. І учням було сказано майже 2000 років тому. Їм було сказано, що так само, як він зійшов на небеса з Оливної гори, у такий самий спосіб він і повернеться. І він повернеться спочатку на те саме місце, на Оливну гору. Якщо ви продовжите читати в книзі Захарії, я кажу про 14 розділ цієї книги. Там нам сказано, що щось станеться. Я особливо не рухатимуся в пророчому напрямку, але там сказано, що кожен народ світу, ви почули це? Кожен народ світу повернеться проти Ізраїля і піде війною проти нього. І коли письмо каже «всі народи світу», це саме те й означає. Ніяких винятків. На цю останню битву Месія повернеться. І ось одне з того, що станеться згідно з 14 розділом книги Захарії, це ось що. Коли Месія прийде на Оливну гору, ця гора буде зрушена. І надто важливо, щоб ви почули це. Ця гора буде зрушена. Частина її перейде в Середземне море, а частина в Мертве море, Ям-Хамелах, Солоне море. І що станеться, коли гора буде зрушена?
Що ж, ми в цьому уроці не кажемо багато про пророцтво, але ось що має статися для становлення Божого Царства. Якщо продовжите читати 14-й розділ Захарії, незабаром після того, як гора буде зрушена, Оливна гора, ми знаємо щось. Царство буде встановлено, і почнуться добрі Божі часи. Саме це Месія й каже їм. Коли вони приходять до нього і кажуть, чому ми не змогли вигнати цього демона, він каже їм дві речі. Насамперед він каже, ви проти істини. Якої істини? У контексті про істини царства. Вони не мислять так, як мають мислити. Вони не мислять згідно з царством. І що відбувається? Вони зазнають невдачі. Вони не змогли виконати те, чого хотів Бог. І отже, продовжимо читати в цьому уривку. Він каже, по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона. І зверніть увагу на наступну частину. Нічого, і це емфатична конструкція, нічого не матимете неможливого. Ви зможете. Для вас буде можливо все. Коли він каже «все», зрозумійте, про що він каже. Усе, що стосується царства. Все, що стосується Божої волі. Вам ніколи не треба робити того, що не корениться в Божій волі. Отже, Бог не дає тут порожній бланк. Заповніть, що ви хочете. Нам необхідно пам'ятати, що мудра людина бажає виконання Божої волі. Така людина має серце неопоганене, а стверджене. Воно відповідає Божому характеру, бажанням Бога, волі Бога. Це серце погоджуватиметься з Богом. І дозвольте мені поділитися з вами. Якщо ви нічого іншого не засвоїте з цього вивчення, ось що я хочу, щоб ви занотували і запам'ятали. Щоранку, коли ви встаєте, щовечора, коли ви лягаєте спати, занотуйте. Боже, і це молитва. Я хочу погоджуватися з тобою. Допоможи мені погоджуватися з тобою. І якщо ви старанно та щиро піднесете цю молитву, я хочу погоджуватися з тобою. Те, що ти відкриєш мені, я зроблю. Ваше життя поза всяким сумнівом зміниться. Тож запитайте в себе, чи можете ви помолитися цією молитвою щиро? Що ж, зверніть увагу на те, що ще відбувається в цьому уривку. Ми готові прочитати 21-й вірш. Він каже, цей же рід, він знову каже про демона. Він каже, цей же рід, мається на увазі цей рід демонів. Не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. А біблійно, ці дві речі завжди йдуть разом. Коли ми кажемо про піст, він завжди, завжди супроводжується молитвою. Піст – це дія, яка підсилює. Піст робить наші молитви ефективнішими. Він розбиває те, на що ми схильні покладатися, нашу силу, нашу перспективу, те, чого хочемо ми. Коли ми постимо, це послаблює тіло і посилює дію Духа в нас. І дозвольте, я просто скажу, і я знаю, і скажу це знову, я знаю, що це так є. Якщо ваш розум налаштований на царство, ви більше будете постити і більше молитиметеся. Перейдімо до наступного твердження, яке він робить у 22-му вірші. Він тут каже, але й це означає, що є розрив зв'язку. Ми бачимо щось нове, що проте має зв'язок для нас. Він каже, коли пробували вони в Галілеї, і я б це підкреслив, письмо дуже-дуже інформативне. Бо це означає, що були вони не в Галілеї. А де вони були?
Відповідь: вони були біля Оливної гори. Тут є контекстуальний ключ. Коли тут сказано, знову подивіться 22-й вірш. Але коли вони повернулися, до Галілеї, він сказав їм, Єшуа, Ісус сказав їм, людський син – це його улюблений спосіб казати про себе, як про слугу людства. Він каже, людський син буде виданий людям до рук. Далі він каже, і вони його вб'ють. І зауважте ось що. І. Ми подумали, що смерть та воскресіння у певному сенсі не пов'язані. Одне каже про смерть, інше каже про життя. Але в мові оригіналу є взаємозв'язок між смертю та воскресінням. Бо вмерши фізично, ми переживатимемо нове життя. Це повертає нас до того, про що ми вивчали раніше. Кажучи, взявши свій хрест, ми здобуваємо життя. І ось тут проблема. І багато людей. Я протягом пасхального часу одержую багато листів з цього питання. Бо в деяких текстах сказано, після 3 днів і 3 ночей Месія воскресне з мертвих. В інших сказано 3-го дня. Зрозумійте ось що. Третій день – це дуже важливий термін, біблійно кажучи. Фраза «третій день» несе з собою дуже важливе послання. Три пов'язано з розкриттям, і в цьому контексті три пов'язано з Божою волею, з проявом Божої волі, і три – це переможний день. Чому я це кажу? Що ж, одне з перших місць, де це з'являється в письмі, це в Акедат Іцхак, тобто у зв'язуванні Ісаака. Коли Авраам пішов до гори Морія, ви знаєте термін Морія, на івриті Морія означає «Господь мій учитель». Коли Авраам туди пішов, сталося все виконання цієї події великої значимості. Прочитайте 22 розділ книги Буття. Це сталося 3-го дня. Отже, третій день – це день виконання. Але коли Бог щось виконує, є перемога для тих, хто належить Йому, хто частина Його справи, хто присвячений Його цілям, хто служить Йому. Подивившись на цей текст, ми бачимо, що тут не сказано 3-го дня. Коли дійдемо до Євангелії від Матвія, 26:17, то скажемо більше про граматичну конструкцію. Але буквально тут сказано, що Месія, тут сказано, що Його віддадуть на смерть заради 3-го дня. Термін «третій день» пов'язаний з виконанням Божої волі переможним чином. Отже, його смерть для мети виконання Божої волі. І це принесе перемогу для нас. Отже, буквально, тут сказано в грецькому давальному відмінку. Можливо, ви не знаєте грецької граматики і значення різних відмінків. Але в цьому разі давальний відмінок у даному контексті каже заради, для мети, для того, щоб виконати щось. І третій день – це день перемоги, біблійно кажучи. Отже, Месія помре. І заради 3-го дня він буде воскресений. Він воскресне. І зауважте ось що. І зауважте щось, що реально важко зрозуміти. Бо так він каже, мене віддадуть на смерть. Потім він каже про воскресіння. Воскресіння – це те, що має нас тішити. Бо воскресіння пов'язане з царством. Я багато разів згадував, що коли ми бачимо термін або посилання на воскресіння, нам на розум має приходити царство. Отже, коли він заговорив про воскресіння, вони мали бути раді, щасливі. Але що каже письмо? Подивіться кінець 23-го вірша. І тяжко вони зажурились. Вони так і не зрозуміли про воскресіння. І дозвольте, я вам це доведу. Того дня
Дня, коли їм варто було б очікувати виконання того, що він сказав, а це був день, про який він сказав, що воскресне з мертвих, ніхто не прийшов до гробниці, чекаючи побачити воскреслого Спасителя. Ті жінки пішли туди, щоб виявити йому належне поховання, щоб намастити його мертве, як вони гадали, тіло. Навіть Марія Магдалина гадала, що він мертвий. Ніхто не очікував воскресіння. І ось що це означає. Ось про що це нам каже. Ніхто насправді не мав віри у Боже царство. Можливо, вони любили Єшуа. Можливо, вони вірили в нього. Але насправді вони не мали віри. Їхнє життя не відзеркалювало надію царства. А коли ви не маєте надії царства, ви не зробите нічого, що матиме вічні наслідки, що узгодиться з Божою волею. Подивіться 24-й вірш. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм. Вони підійшли до Петра і сказали, і звинуватили, висунули звинувачення проти Месії. Вони сказали, ваш учитель не платить храмовий податок. Таку вони мали думку. Але зверніть увагу на те, як відповів Петро. Він каже по суті, дуже сильно використовує слово «най», яке означає «так». Звичайно, безумовно, він платить. І коли? Отже, розмова з Петром цим закінчилася. Він каже їм, так, він платить податок. Як він, Петро, увійшов додому, а це будинок Єшуа, ми бачимо, що Єшуа передбачив це запитання. Чому? Бо він Божий Син. Він знає все. Отже, він випереджає те, що Петро хоче сказати. Єшуа, випередивши те, що хотів сказати Петро, сказав, «Як ти думаєш, Симоне?» Тут запитання. Він хоче, щоб Петро подумав над цим і прийшов до істини. Він каже, «Як ти думаєш, Симоне? Царі землі з кого беруть мито або податки?» Це два різні види податків. Отже, він каже Симонові, Симонові Петру, Кифі. Він каже Шимонові, «Маю до тебе запитання. Царі землі з кого беруть мито або податки?» І зауважте, що Петро сказав у відповідь. Месія питає в нього. Він каже, «З кого вони одержують?» Від синів своїх чи чужих? Мається на увазі з тих, хто не в родині. 26-й вірш. А як той відказав від чужих, і звичайно він має рацію. Зауважте, що каже Єшуа. Він каже, що поклоніння Божих дітей перебуває на іншому рівні. Ми стали синами та дочками живого Бога. Ми маємо нові взаємини, відкупительні взаємини. І зрозумійте ось що, у Новому Єрусалимі не буде ніякого храму. Ви знали про це? І коли сказано, що Божий ковчег перебуває з людьми, то цей ковчег просто місце проживання Бога. Це означає, що місце проживання Бога буде серед нас і з нами у Новому Єрусалимі. Ми його родина. Він хоче бути з нами. Отже, ще раз він питає, з кого вони одержують податки? І Петро відповідає, звичайно, з чужих. Тепер подивіться 27-й вірш. Єшуа каже Петрові, якщо ж чужих, отже, сини вільні. Вільні. Мається на увазі,
Бог у ситуації царства серед своєї родини не шукає того, щоб одержати. Він дарує. Отже, він каже, тож вільні сини. Та щоб їх не спокусити, це дуже важливий принцип. І він полягає в тому, що ми не хочемо ні перед ким класти камінь спотикання. Перед тим, хто може не зрозуміти, перед тим, хто не має такої присвяти, хто ще не зріс, хто не зрілий. Отже, Єшуа каже, та щоб їх не спокусити, піди над море. А вода біблійно пов'язана з благословінням. Він каже, піди над море та вудку закинь. Це означає, піди на риболовлю, закинь вудку. Яку першу рибу зловиш, візьми і рота відкрий їй. Я люблю це. Ось він каже рибалці Петрові. Розумієте, ось що Єшуа хоче зробити. Він хоче зростити віру Петра. І якщо Петро послухається, візьме інструкцію Єшуа і застосує, він побачить, який великий його пан. Господь над панами, сам Божий Син, Бог Еммануїл з нами, Він знає все. Він каже, вудку закинь, яку першу рибу зловиш, візьми і рота відкрий їй, і знайдеш ніякої невизначеності, ти знайдеш монету. І цю монету храмовий податок становив пів шекеля. У тексті використана назва грецької монети, якою можна було сплатити два храмові податки. Тобто йдеться про суму, достатню для двох людей. І ось чому Єшуа каже, візьми і рота відкрий їй, рибі, і знайдеш статира. Візьмите його, і віддай їм за мене і за себе. Ми бачимо ось що, Месія, чому це було так важливо? Бо він ніколи, жодного разу не порушив закон Мойсея. Він не був зобов'язаний, але підкорив сам себе, щоб дати свідчення тим, хто приходить із цієї перспективи. Щоб вони не мали підстав висунути несправедливе звинувачення. І ви подумайте ось про що. Він знав, яку рибу Петро зловить першою. І він знав, яка там буде монета. Як? Тільки Бог міг це зробити. Ось чому письмо знову і знову каже нам про те, хто є Єшуа. Він буквально Божий Син. І тільки коли ви його визнаєте тим, хто він воістину є, Божим Сином, тоді ви побачите зміну, царственну зміну у своєму житті. На цьому закінчу. Шалом з Ізраїля! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!